Цьогоріч на дорогах Дніпропетровщини сталося майже 6 тисяч ДТП. В них загинуло 158 людей, майже 1200 травмувалися. У патрульній поліції області повідомляють, порівнюючи з минулим роком, кількість ДТП зменшилася майже на 40%. На третину стало менше аварій з постраждалими. Найбільше дорожньо транспортних пригод у регіоні сталося через перевищення швидкості та кермування на підпитку, також через порушення правил маневрування, проїзд. До перехресть і недотримання безпечної дистанції.